Україна, мов сама весна. Та це ж Україна, мов сама весна. Люблю тебе я, Улана, колос, а я зелене трепетані роз. І з кручами Дніпра, і з стрелью солов'я, Країно, матінко, Країно, матінко моя. Там колос держали її чорні круки, правли з неї виня душу вікову. Та вона в схабалах простягали руки, і кохані сестри на зорю нову. І кохані сестри на зорю. Наші ветерани, які присутствують тут, частина їх, з мозолями і по сьогоднішній день, не взирає на важку працю, на ті трудні роки, на те тяжке виховання дітей, тому що не було що одіти, обути, не було що їсти, навчилися діти, працювали діти, виховали своїх внуків, виховують зараз своїх правнуків. І на сьогоднішній день дають радість от нашим хмельничанам, нашим районам, нашій республіці, тому що виїжджали неодноразово туди з нашим ветеранським хором «Журавка» і, як ти казав, досягали хороших результатів. Цього року прийшло підтвердження третій раз, що ми називаємося народним аматорським хором. Це надає нам заснаги, надає нам хорошої долі, надає нам хороших пісень. І я вважаю, що ви приїхали і дуже ми вдячні за те, що наші прекрасні люди, прекрасні дівчатка, бо я завжди називаю дівчат. Хай вони радіють, хай вони будуть щасливими для своїх дітей, для своїх внуків. Добра, щастя, благополуччя вам, щоб ви співали довгі роки. Як і шиліта наші на ярмарок, то внесли надії веселі та гожі. А тепер ідуть літа наші з ярмарку, сумні та порожні. Задивилась молоді дзеркало, радості, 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 радості.
Розміняв 8-й десяток. Отако. Так. Але співаєте. Дуже хочу співати в хорі, тому що мене тягне сюди. Ви розумієте, я не можу. Що саме тягне? По-перше, народна пісня. Пісня – це ніби кринишка живої води, що напитись, і після цього душа молодіє і відживає. Тримаю в руках такі безцінні кадри. Кадри з минулого. Кадри з минулого життя вашого колективу з попереднім керівником. На жаль, Катерини Владиславівної вже немає з вами. Це є така страшенна втрата для колективу, тому що Ірма Линеччина і наш колектив втратив дійсно такий генератор ідей. Скарб пісенний, багатющий. Такий скарб, вона ходила як жива енциклопедія української народної пісні, але її не стало. Ну що ж я ж хочу сказати, ось це вона тут у нас на фотографії, у нас на районній сцені, своїми підопічними. Надзвичайно талановита жінка, надзвичайно енергійна, але життя так склалося, як склалося. Але що ж, від 10 травня запропоновано було мені очолити цей гарний колектив. Я виграла джекпот, я виграла фортуну, я все так кажу. І буду казати. Ви мені довірились, а я надію, що я вас не підвела. Дівчата, хлопці. Ні, ні, ні. Я надзвичайно вас люблю. Я надзвичайно вас шаную. Шаную кожного як особистість, як великий талант. Я живу для вас. Я живу вашою віддачею. Я живу, аби бачити ваші усмішки і отой такий блиск в очах. Я хочу сказати, що репертуар – це взагалі-то справа кожного. Ми всі українці, ми всі з добистями закохані в українську пісню. Вони всі носії страшної, такої потужної сили нематеріальної спадщини. Вони всі, ви підійдіть до кожного з них, вони вам таке розкажуть, таке вам подарують. Так вас повернуть в те минуле. Тому що це ж, ну, ви ж подивіться на них.
Розумієте? І от репертуар як? От я хочу цю пісню заспівати. Прийшла одна моя учасниця, Клавдія Григорівна. А ми колись співали таку пісню. Давайте беремо до уваги. Хтось ще інший, от Галина, в них же ж кожного є. Такі великі папки, надруковані, написані від руки. Ми набуваємо репертуару один від одного. Акомпаніатор Олег Гуменюк – це самий незмінний, постійний акомпаніатор народного нашого колективу. Це серце, це мозок, це дійсно людина людина культури. Він працівник культури, художній керівник Кіровоградського центру культури та дозвілля. Я собі навіть не уявляю, якби не було Олега, яка би була би і наша з вами доля. Олег – це дисципліна, Олег – це правильне звучання, Олег – це той самий репертуар. Ну, настільки ми співпрацюємо і відчуваємо одне одного, я з Олегом і всі учасники з нами, що кращого тандему, я вважаю, нам не потрібно і неможливо собі уявити. Дуже приємно акомпонувати такому чудовому колективу. Знаєте, коли розтягуєш баян і заспівають ці чудові дівчата-хлопці, то хочеться жити, хочеться творити ще більше для них, для України, для усіх. Чинда, речинда, речинда, ви ж чула, чинда, брала воду.
Вишла чинка, черечинка, реченька, реченька. Вишла черенька, брала воду чумпара. А мені мушей мастраєм. За горілку вибачаєм. Соловею саду тьом на тьом. Соловеєчко, вишла чинка, черечинка, реченька, реченька. Вишла черенька, брала воду чумпара. Це наше чудо. Він нас розкріпачив, він нам дав життя. Ми стали з ним молодими, щоб ви знали. І співаємо, і танцюємо, і веселимося, і різні є заходи, ми йому завдячуємо. Це наше розкріпачення на старості років. Він нам дав ветеранів друге життя. Мені зробили операцію на нозі, моя нога на болтах, 4 болти. Хожу я на хор, і там танцювати, співати, а я не буду з паличкою. Каже Олег Олександрович, каже, а я дочекаюся, що ви танцювати будете. І я, слава Богу, танцюю і ходжу, і нога на болтах, і я її не чувствую навіть. Це благодаря, і моєму все дуже благодаря, я кажу. Участвую в хорі і в этом кружки, от, так сказати. І я багато говорити не буду, а отако люблю. Танцювати любить вона в нас. Ой, сад виноградку, черева вишня, стоїть хлопець під вікном, щоб дівчина вийшла. Стоїть хлопець під вікном, щоб дівчина вийшла. Ой, рурувая, ой, рурувая, рува, рува, рувая, руба милая моя, рува, рува, рувая, руба милая моя. Дівчина не виходить, хату прибирає, стоїть хлопець під вікном, хай жалю міває. Стоїть хлопець під вікном, хай жалю міває. Ой, рурувая, ой, рурувая, рува, рува, рувая, руба милая моя, рува, рува, рувая, руба милая моя. Ой, не стій під вікном, не тупай ногою, бо не вийду і не стану говорить з тобою. Бо не вийду і не стану говорить з тобою. Ой, рурувая, ой, рурувая, рува, рува, рувая, руба милая моя, рува, рува, рувая, руба милая моя. Ой, не стій під вікном, нема